Самогонний апарат часів Богдана Хмельницького вперше виставили у Полтавському краєзнавчому музеї. Його знайшли вчорні археологи на Хмельниччині. Полтавський науковець В'ячеслав Шерстюк дізнався про знахідку з інтернету, за свої гроші викупив раритет і передав до музею. Історики в захваті. Це єдиний такий екземпляр, що зберігся до наших днів. Прямо на відкритому вогнищі, і оці дві трубки, з них виходив вже готовий напій, який, скоріш за все, збирався, можливо, в отакій ось посудинку. А оце вже пристрій, такий, мовити, кухлик для безпосереднього вживання напою. В'ячеслав Шерстюк пояснює, як діяв на практиці самогонний апарат середини 17 століття. Каже, такі пересувні мобільні винокурні могли бути в обозі військ Богдана Хмельницького. Щоправда, потай від самого гетьмана. Адже під час походів він суворо карав за пияцтво. Знахідку археолог називає ректифікатором. Мовляв, ера самогоноваріння настала значно пізніше. На те, що ми, наприклад, називаємо зараз самогонним апаратом, трішки неправильно. Згадується, наприклад, як козаки випивали горілку відрами. Але, в принципі, це не та горілка, яку, ще раз повторюсь, яку ми знаємо зараз. Це був набагато слабший напої на зразок сучасних міцних вин. Історики розповідають, в одному з цих глеків знайшли скарб – монети 1648-1649 років. Саме так і визначили вік апарата. Таких поважних самогонних установок немає в жодному музеї світу. У Стокгольмі є трошечки молодший, але там лише кілька запчастин, а не ціла установка. Український раритет розповідає про звичаї та побут тієї доби. Використовували їх частіше навіть як обрядові. Пили, коли пили? Ну, пили на весіллях, під час обряду весільного. Пили під час хрещення, да? Ну, знову ж таки, обрядовий. Такі сільськогосподарські обряди були. От, і ну, на похоронах. Старовинний експонат привели до ладу і виставили для огляду в експозиції музею. Відвідувачі в захваті. Дуже вражена, тому що якось ніколи не задумувалася про існування таких речей. Тобто, я, на мій погляд, це були речі більш сучасні, вони мають бути. Взагалі, то було б цікаво подивитися оцей такий, відтворити цей апарат у сучасних умовах і створити дійсно напій той, який вживали козаки. У краєзнавчому музеї нині шукають спонсорів, оскільки старовинна гуральня потребує серйозної реставрації. Поки що і музейники, і відвідувачі тішать себе думкою колись зробити реконструкцію і спробувати власноруч зварене козацьке питво. Ольга Коростельова, новини телеканал «Інтер» Полтава.